Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні у нас буде трошечки такий нестандартний формат програми, але стандартний гість – це Кирил Мовчанов. Кирил, вітаю у нас в студії, вірніше, вітаю себе в студії і тебе вдома, тому що ми, да, перейшли трохи в новий формат, тобто пандемія вносить свої корективи. Але я з такої віртуальної студії, з себе вдома, скажімо так. Ну, я хотів би зазначити, що це дуже зручно для політичних експертів зараз працювати, да? Тобто не треба їхати кудись, стояти в пробках, добиратися. Спокійно вийшов, сидиш собі вдома, виходиш і коментуєш все те, що відбувається у нас в країні. З одного боку, це більш комфортно, так? Ти не витрачаєш часу, щоб нікуди їздити. А з іншого боку, це досить в якійсь мірі сумно стає, тому що весь день сидиш біля цього планшету, так, і ось розмовляєш з телефоном чи по скайпу, так, і з різної аудиторії, не розуміючи і не бачачи в очі, так. Тобто це також вносить свої корективи, які досить суттєво комунікативні зв'язки, так, вони починають вже перерізати. Тому я сподіваюся, що це ненадовго і не там пройде декілька тижнів, ми повернемося до стандартного студійного запису, щоб всі могли один одного бачити в очі. Ну от я теж сподіваюся, що у нас ніяких таких не буде більш жорстоких заходів протидії коронавірусу. А от хотілося б запитати, ну зараз йде розмова про те, що в принципі у нас трохи жорсткіше все це стане. Тобто на приблизно також, як і в Європі. От хотілося б запитати, у тебе є собачка? От, щоб в випадку, якщо буде заборонено просто так виходити, да, вигулювати песика. Але в мене є кіт, я думаю, що його також можна буде взяти на поводочок і вивезти на вулиці, якщо потрібно буде кудись ходити. Треба бути винахідливим в цій ситуації. Добре, ну тут дивись, в принципі, ти як політичний аналітик, ти аналізуєш і робиш якісь висновки, і в принципі можеш робити деякі прогнози. От на твою думку, я знаю, що у тебе немає медичної освіти, але враховуючи те, що ти різноманітна людина, розумна, як ти вважаєш, буде у нас щось таке, ну, наприклад, як у Парижі, як у Франції, як в Італії, тобто жорсткий контроль пересування по місту? Розумієш, вся суворість українського законодавства, вона корелюється з необов'язковістю його виконання. Так? Тобто у нас всі міри, котрі вводяться, і вони досить погано потім реалізуються на практиці і ще гірше відстежуються. Навіть ми бачили по тим туристам, що прилітали в Бориспіль на днях, що вони там хто втік, хто куди. Так? І, скажімо так, жодних до них поки що ми не бачили якихось суттєвих наслідків. Або для тих, хто там ходить шашлики жарить масово кожного дня, тому що гарна погода. Тому тут якраз влада може вводити будь-які жорсткі заходи, але не факт, що в неї вистачить сил, вистачить можливостей, вистачить банально рук поліцейських, щоб когось там затримувати. І дійсно ці всі норми, вони були 100% реалізовані. Тому я думаю, тут більше, коли якийсь вводить уряд такі міри по закручування гайок, то це більше направлено на якийсь там, можливо, здоровий глузд громадян, щоб вони це виконували, а не тому, що це буде невідворотність покарання за скоєння, скажімо так. Ну це провина влади, що вона слабка і не може побудувати стосунки між владою і громадянами, чи це просто такий психотип у громадян, які настільки вільні люди, що вони ні в якому разі не будуть, скажімо так, прислуховуватись порадам влади? Перше і друге одночасно. Тобто, з одного боку, це дійсно комбо, абсолютно, да, абсолютно схильність українців до анархії, так, до, скажімо, якогось вавілля, тобто до порушення законів, норм, дисциплін, тобто такі, така козаччина, так, крові, бунтарство в якійсь мірі.
наприклад, ті ж китайці, вони дуже дисциплінована нація. І вони там, окрім санкцій, ще реально люди дослухалися всіх застережень, всіх порад уряду, так, і робили те, що їм кажуть. У нас це, в принципі, так, знаєте, натяпля. І плюс ми дійсно не можемо після всіх цих реформ правоохоронних структур якимось чином контролювати ось принцип просування людей, контролювати дотримання цих всіх норм, так, вводити якісь санкційні тиски, якщо хтось порушує його, так. Ми бачили, що вже навіть в тролейбусах, автобусах в Києві поліцейські там через раз їздять, перевіряють цих спецпропуска, перевіряють кількість пасажирів. Тобто це все, ну так, знаєте, десь можна розділити на два, на три в плані подальшої реалізації на практиці жорстких заходів до України. Ну, може, поліція просто вже накаталася і вже вивчила Київ, і, от, так що вже немає потреби пересуватися і їздити зайвий раз. Точно. І навіть можна і в центр міста приїхати, побачити, що там люди гуляють. Тобто так, щоб всі сиділи вдома, ну такого також нема. Якщо і сидять, то лише від того, що нікуди піти, в плані роботи нема, дозвілля нема, так і грошей витрачати так вже особливо нема. Але якщо подивитися на спальні масиви, ну тут, в принципі, люди по вулиці ходять, як і до карантину. Тому... Ну а може просто треба штрафи такі нормальні ввести, і тоді це якось вплине на людей? Чи це ну, теж не допоможе? Будь-які штрафи можуть призвести лише до зростання чергової корупційної складової. Тому що можна ж буде зразу ж там, напевно, домовитися на місці, вирішити цю проблему. Тому, я думаю, тут перед тим, як їх вводити, треба відпрацювати механізм їх і фіскального знімання. Так? Тобто, щоб вони, можливо, ну, як в Євросоюзі, там, в електронному вигляді зразу приходили. Щоб, тому що будь-яка, скажімо, будь-яке поширення, так, чи ж більш жорстка міра фіскального штрафового характеру, вона лише призводить до зростання корупції на місцях, на жаль, а не до того, що хтось починає цей закон виконувати краще. Тому я не певен, що все у нас можна вирішити, лише якщо карати всіх країн. Добре. Хотілося б перейти до наступної теми. Тема пов'язана з ринком землі. Тобто ми всі пам'ятаємо, що з 30-го на 31-го відбулося голосування в Верховній Раді стосовно відкриття ринку землі. Закон було прийнято. І хотілося б поговорити, як це вплинуло на рейтинг президента. От я попросив би зараз вивести картинку, да, стосовно того, як змінився рейтинг пана Зеленського. І на вашу думку, як сильно, ну, тобто ми маємо звернути увагу, що в принципі КМІС провів опитування безпосередньо до того, як відбулось голосування. Але треба звернути увагу, що, наприклад, якщо на початку вересня 2019 року 74% позитивно ставилися до пана президента, то що стосується вже березня, то лише 46%. Може після цього голосування ще якісь зміни відбулися? Ну так, чисто від себе, якщо сказати. Це дивовижне питання, тому що реально ці опитування проводилися не лише до відкриття ринку, але навіть до скандалу там з прослуховкою Єрмака, так, голови президента, його брата. І навіть за великим рахунком лише на початку всього карантину. Тобто це було початок 20-х чисел, коли лише припинили там транспортне сполучення, так. Тобто коли вся ця каша лише заварювалася, коли більшість громадян України взагалі ще не змогли на собі відчути, що їм цей карантин в перспективі може призвести до яких наслідків, так, і не лише наслідків медичних, але в першу чергу фінансових, так, їх благополуччя, їх родин і так далі. Тому я думаю, що ця цифра, котра по цьому опитуванню дає зниження рейтингу з 48 за лютий до 46 на березень, це таке ефект ще від негативу уряду Гончарука, напевно, тягнеться. Тобто це ще така інерція йде від всіх цих товаришів на самокатах, так, уряду Сарасят, котрі провалили виконання бюджету в січні місяці. Тобто це ще колишні, скажімо так, зальоти доганяють рейтинг президента. А ось свіжі у вигляді ринку землі, у вигляді
ось цього неприроднього союзу з парламенті з фракцією Порошенка, там у вигляді ось цього скандалу з плітками брата голови всепрезидента, ми десь побачимо через місяць. І ось там, я думаю, будуть найбільш цікавіші цифри, так як сильно це все вдарить по підтримці Зеленського. Тому що ми бачимо, що у нього ще рейтинг високий, але що не можна сказати ні про його фракцію, ні про уряд, ні про відповідно парламент і так далі. Ну, взагалі, зараз ми, в принципі, вступили в такий період, що ми до кінця не можемо зрозуміти, що більше може зашкодити українцям – це коронавірус чи неможливість виходити на роботу. І хотілося б зрозуміти, на вашу думку, може ви десь бачили, чули, щоб наша влада підготавлювалась до цього питання, тобто якимсь чином збирається підтримати людей, які втратили роботу або за цей період не заробляли грошей. От, наприклад, просто якщо звернути на Європейський Союз, да, я розумію, це абсолютно різні у нас різний економічний стан, але от, наприклад, сьогодні було сказано наступне, що Європейський Союз виділяє 100 мільярдів євро на підтримку підприємців, які постраждали в період карантину. Чогось такого нам слід очікувати від нашого уряду? У нас немає ресурсів. Більш того, у нас навіть ми так і не змогли в Верховній Раді прийняти зміну до бюджету, щоб якось сформувати цей стабілізаційний фонд, звідки брати ці кошти. Тобто це все поки що завісло. А міри, котрі прийняті, вони носять більше косметичний характер, так, там, по тому, щоб зняти плату. Необхідність оплачувати податок на землю, там податок на нерухомість, ЄСВ для ФОПів і так далі. Тобто це точно не є таким спасательним кругом, так, для бізнесу. Тому якраз особлива сфера послуг, котре це найбільше зараз вдарило, вона і буде вимагати якомога швидше припинити карантин. Для того, ми ж розуміємо, я перепрошую, що перебуваю, але в принципі намагалися допомогти таким чином, щоб, наприклад, ті люди, які повертаються до України, щоб вони за свій рахунок поселялися там в готелі «Козацький», наприклад. Ну, це ж допомога, в принципі, з одного боку, щоб, ну, питання, що ці люди з власної кишені мали би сплачувати своє перебування, тобто обсервацію двохтижневу. Це повинен себе оплачувати уряд і висилати за ними літаки, а не щоб вони за власний рахунок купували ці квитки за космічні тарифи, так, і надавати їм можливість на обсервацію за державні кошти, а не за персональні. Тобто, в принципі, так. І плюс було б непогано вести якісь податкові канікули, взагалі, можливо, на весь цей 20-й рік, чи знову ж таки повернутися до ідеї дешевих кредитів. Ну, якимось чином треба розглядати ці програми. Тому що у нас на сьогоднішній день, на жаль, така ситуація, що у нас другий міністр фінансів міняється за місяць. І тепер новий міністр буде заново. Це, може, йому відкривають ситуацію, да, і він такий розуміє все. Ну, я зрозумів, до побачення, і виходить з кабінету. Так, тому що ця текучка – це якраз показник того, що поки що президент не може створити якусь антикризову команду, яка би працювала як єдиний механізм, тому що, ну, скажімо, минулий уряд у нас завалив повністю промисловість і взагалі виконання бюджету, а новий поки що якимось чином намагається перебудувати всю цю діяльність під нові реалії, під нові виклики, під вимоги пандемії, карантину і так далі. Так, я вже не кажу про те, що у нас ще там як мінімум 5 міністерських вакансій є вільні. Так? Це міністр економіки, сільського господарства, міністр освіти, міністр культури. Я думаю, ще там можна ряд потім ввести нових, але навіть ніхто не думає, як це доукомплектувалося. Ну, це ми як маємо зрозуміти те, що не можуть знайти на посаду людину? Це від того, що просто бракує кадрів, чи бракує людей, які б могли б за цю посаду нормальні гроші заплатити? Тому що якщо ми знов повернемося до цього скандалу, пов'язаного з паном Єрмаком, тобто з його братом, де розказувалось про те, що деякі суми треба занести для того, щоб очолити одну посаду чи іншу посаду. Чи може все ж це пов'язано з тим, що люди розуміють, яка це величезна відповідальність, і ситуація настільки нестабільна, що вони не хочуть навіть в це вв'язуватись?
накладається багато якраз проблем на одну цю неординарну ситуацію. З одного боку, реально не так багато вже в Україні людей, котрі є спеціалістами, фахами, і взагалі хочуть братися за цю роботу, тому що вони будуть сковані в своїх можливостях, так? Наприклад, той же міністр фінансів Уманський пішов з уряду, тому що йому не давали працювати так, як він хоче. Він не мав карт-бланш на те, щоб реалізувати свою лінію по тому, щоб можна було, наприклад, з бюджету на 20-й рік виписати трати там, на Інститут національної пам'яті, там, на якийсь там культурний фонд, на Держкіно, на ряд там якихось молодіжних програм патріотичного виховання. Тобто, в принципі, будь-яка людина, яка приходить зараз в уряд, повинна розуміти, що вона буде вимушена, якщо не повністю керованою буде, так, то майже буде повністю скована в своїх можливостях, тому що немає підтримки у Верховній Раді, до речі, на сьогоднішній. Ми бачимо, що ось ті голосування, котрі були в день, коли приймали ринок землі, вони всі були абсолютно з підтримкою інших фракцій. Так, тобто ми бачили, що «Слуга народу» і монобільшість так звана, вона вже далеко на більшість і дає там по 180-190 голосів від фракції. Тобто кудись це все ділося ось останні місяці. Ось. І Зеленський в цьому плані вимушений домовлятися, наприклад, як це було там з фракцією Порошенка і з фракцією Вакарчука. Так, і я ж розумію, що за це явно їм буде якимось чином віддячувати придеться, те, що вони підтримують рішення по ті. Якраз не може такого бути. Що це вони не від серця зробили? Досвід української політичної реальності, за будь-яку підтримку потрібно платити. І не обов'язково це в прямому сенсі смисла. Так, тобто це можливо якісь там будуть, я не знаю, там пропонуватися вакансії, чи там чи можливо це буде якісь питання, чи якісь потім рішення по розподілу цього ж бюджету, котрий вони збираються переписати. Чи може пані Супрун повернеться, да? Таке ж може бути навіть. Я вже не виключав нічого, але реально, якщо брати, наприклад, підтримку Європейської солідарності, то це явно було зроблено, тому що Петро Олексійович вже розуміє, що платою за таке голосування буде повні зняття з нього всіх обвинувачень по всім кримінальним провадженням, що зараз є. Тобто, скажімо так, якщо восени можна було Зеленському розраховувати на свою монобільшість, то зараз вже потрібно домовлятися з тими, кого за великим рахунком суспільство українське вимагало посадити ще під час виборчої кампанії. Тобто, якби Зеленський пішов шляхом, так, котрий юридично готував і оформлював той же Андрій Портнов, так, і були б реальні посадки по колишнім можновладцям, по тому ж Петру Олексійовичу Порошенку, то тоді не потрібно було б взагалі, я думаю, домовлятися з його фракцією. Вони б так за це голосували. А так, коли цей час Зеленський втратив і жодних посадок не відбулося, то зараз він вимушений, по суті, йти на різні домовленості з фракцією Вакарчука і фракцією Порошенка, що однозначно веде до того, що виборець Зеленського точно буде в шоці від такого кульбіту, від такої коаліції їжа з вужем, знаєте. Це, рік назад, я думаю, точно українці, коли голосували на виборах, не очікували, що не пройде і 12 місяців, як ми побачимо, ситуативний союз Зеленського і Порошенка у Верховній Раді. Я, може, скажу якусь страшну річ, а може пан Зеленський занадто рано зняв попереднього прем'єр-міністра і змінив кабінет міністрів. Може, не треба було знімати Гончарука? Зрозумієте, якщо так подивитися на це, знаєте, з точки зору якоїсь художньої літератури, то, можливо, можна було і залишити, щоб подивитися, а до чого ця команда взагалі може довести Україну і її економіку, так? Але якщо ми не хочемо на це дивитися як науковці, а хочемо жити в цій державі, щоб щось змінилося, то міняти Гончарука потрібно було 100%. Тому що тут можна довго дискутувати про новий уряд і про Шмигаля, але те, що то була кампанія абсолютно нефахових профанів людей взагалі, котрі нічого не розуміють, і до коронавірусу, і до пандемії, і до економічного спаду розвалили все, що їм дісталося, так, і навіть домоглися до того, до чого не зміг дійти Гройсман, по суті, повністю покласти промислове виробництво, так, що на грудень місяць вже були від'ємні цифри в нас. То я думаю, що зараз це була просто катастрофа, якби залишився уряд Гончарука, чесно.
Тобто змінювати потрібно, але є питання зараз, як в нових реаліях зможуть нові посадовці пристосуватися, чи зможуть вони працювати в антикризовому такому режимі. Тобто вже не потрібен не турборежим, а антикризовий, так? Щоб перебудувати економіку в такий собі мобілізаційний лад, так, поставити на рейки ось боротьби з пандемією, щоб шукати нові можливості по залученню коштів і не обов'язково дивитися на це МВФ. Тобто ось ситуація просто ускладнилася, а час, на жаль, цей був бездарно втрачений за півроку Зеленським. Хотілося б тоді подивитися на деякі рухи з боку банків. Вони зараз піднімають ставку по депозитам. От, тобто вони намагаються підняти в гривні, ну, що стосується депозиту в гривнях, це на 1-1,5%. Про що це свідчить? Вони намагаються врятувати, ну, верніше, зупинити людей від того, щоб знімати свої депозити. Люди вже не довіряють банкам. Вони ж бачать, що за два місяці, навіть за місяць, навіть десь національна валюта девальвувала на 15%. Тобто з 24 до 28 гривня просіла. І відповідно, щоб якось зупинити відтік депозитів гривневих, вони вимушені підвищувати по 1%. Хоч хтось, можливо, їх залишив там у цих банках, а не вийняв на наступний день та не пішов їх міняти на долари, що ще більше вводить гривневіше. Ну, в принципі, у них немає іншого вибору, іншого варіанту. І тут, до речі, також питання, що буде робити Нацбанк, що буде він друкувати гривні безкінечно, тоді ще більше буде інфляція і девальвація. Тобто, на жаль, поки що у нас немає комплексної стратегії виходу з нинішніх кризових умов. Так? Чекайте, стратегія є отримати транш від МВФу і жити далі. До наступного періоду, коли треба розраховувати за відсотки. Там все прекрасно, але по-перше, ми його так ще не побачили. Друге, не зрозуміло, де і в якій кількості він буде. І третє, кожен цей транш нам обходиться дуже дорого. Так, раніше ми там, скажімо так, підвищували тарифи для того до ринкового рівня, щоб нам давали транш. Зараз вже виставили на продаж землю. Тобто скоро нам нічим буде цьому БМВ піддячити. І це ж не знімає всіх проблем в майбутньому, тому що ну, ми беремо новий транш, щоб оплатити минулий транш, а боргове навантаження лише збільшується, так, відсотки збільшуються. У нас на сьогодні, да, навіть з бюджету, котрий ну, ще не корелювали, але зараз ми по ньому живемо, у нас 30, да навіть більше, десь до 40% всіх видатків бюджету повинні йти на погашення зовнішніх боргів. Тобто це колосальна сума. І тут якраз було більш логічно, напевно, вести перемовини з МВФ про те, що можна було провести або реструктуризацію, або списання, або взагалі там, не знаю, призупинення виплат, ну хоч щось. Ну, до речі, так, да, це виникають питання, тому що Греція, в принципі, домовляється, ну я розумію, що Греція – це частина Європейського Союзу, але все ж, і МВФ – це, вибачте, не тільки Європейський Союз, це Сполучені Штати Америки в першу чергу. То може дійсно, чому наше керівництво не домовляється про реструктуризацію, тим паче, що форс-мажор, як пандемія, може бути аргументом в цих перемовинах? Там комюніке на цьому тижні було і спільне МВФ, і Світового банку, де вони написали, що виходячи з нових економічних реалій світової рецесії, там пандемії коронавірусу, є ряд країн, котрі перебувають в зоні економічного ризику, і ми будемо вести з ними окремо двосторонні перемовини на кшталт дійсно реально або замороження виплат поки що, так, а можливо навіть і списання. Тобто вони самі не проти, вони розуміють, що грошей особливо нема. Так, і їм варіант дефолт, він також за великим рахунком не цікавий. Їм якраз цікаво, щоб свої кошти отримати, можливо, через час, якщо не строк і так далі. Тому от якраз, так, стосовно дефолту, пан Коломойський нам, якщо не помиляюсь, десь рік тому чи півтора роки тому говорив, що нічого страшного насправді немає в тому, що якщо ми визнаємо дефолт, і ми спокійно зможемо обнулити всі наші борги і рухатися далі. Але представники партії «Слуга народу», вони кажуть, що це буде повернення до 90-х років, а ми пам'ятаємо, що на початку 90-х інфляція була
приблизно десь 3000% на рік. Може бути такий сценарій, чи вони згущають краски, наші слуги народу? Кому вірити? Шантажують Україну, так, всіма такими апокаліптичними наслідками, так? Хоча в реальності само МВФ не зацікавлено в жодних дефолтах. Я думаю, що якби ми зайняли більш жорстку позицію і пішли на перемовини, то можна було б нормально домовитися по, ну, якщо не грецькому, то якомусь більш-менш прийнятному для нас сценарію, так? Ось тому якраз дивно, що і президент Зеленський, так, він замість того, щоб якось хоча б намагатися прогнути свою лінію, він просто повністю пішов на всі ті вимоги, котрі йому писали. Тобто він навіть намагався поборотися, так, переконати, можливо, відстояти якусь свою суб'єктність України як держави для того, щоб нам трохи почали ці борги врешті-решт реструктуризувати. А не просити ще там, вони ж не дадуть ці 10 мільярдів, як він казав, вони дадуть там, ну, мільярд, ну, півтора франш, а потім, можливо, там ще один через півроку. Тобто це ж все досить розтягнеться в часі, і не факт, а з цих коштів буде капля гори, насправді. В умовах, коли у нас зупинилася половина економіки, так і голова частина українців сидять вдома або за власний рахунок, або проїдають останні свої копійки. Да. Ну, знов нам приходиться вибирати або жахливий кінець, або жах без кінця. Добре. Дуже дякую за цю чудову розмову і цікаву аналітику. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що вони нам сьогодні розкажуть. Топ-блогери України. Есть у нас в Украине такая национальная служба здоровья. И теперь для того, чтобы получать государственное финансирование, медицинские учреждения должны будут подписать с этой надслужбой договор. Для этого нужно выполнить ряд условий. Пройти процесс автоматизации, иметь в наличии определенную компьютерную технику, подключиться к общей медицинской базе и располагать необходимым медицинским оборудованием. По самым скромным подсчетам, для того, чтобы подключиться к электронной системе, медучреждение должно потратить где-то от 3 до 4 тысяч долларов, что не по карману не только сельским больницам, их большинству, но и районным поликлиникам. По данным на начало марта, договоры с Нацслужбой здоровья не подписали еще около 1500 украинских медучреждений. Не подписали. Всего в Украине, не считая неподконтрольные территории, около 1800 больниц. Если клиники не успеют автоматизироваться и обзавестись соответствующей техникой до 1 марта 2020 года, точнее до сегодняшнего дня, то они не получат деньги от Нацслужбы здоровья и будут вынуждены либо жить за счет местных бюджетов, либо как-то выходить на самоокупаемость, либо сокращать персонал. После того, как договор с Нацслужбой здоровья будет заключен, медучреждения смогут получать деньги из государственного бюджета только за предоставленные услуги, то есть за пролеченных больных. Это значит, что многие больницы в малонаселенных местностях могут просто закрыться. У них резко упадут поступления из Киева, а их вряд ли смогут компенсировать из местного бюджета. В лучшем случае больница сократит часть медперсонала. Ну, для медперсонала это не лучший случай, скажем. На нормальном госфинансировании останутся только так называемые опорные больницы, до которых жителям глубинки, конечно же, будет добраться очень нелегко, особенно если какой-то острый случай. Ранее на финансирование клиник местные власти получали субвенции медицинские из государственного бюджета. Эти деньги покрывали затраты на зарплаты, на оплату коммуналки и на закупку лекарств. В этом году больницам оставили только 60% от прошлогодней медицинской субвенции. И этих денег хватит в лучшем случае до сентября. Остальные же средства клиники должны получать от Национальной службы здоровья по тарифу, опять же таки, за каждый пролеченный случай. Министр здравоохранения Илья Емец, к нему можно по-разному относиться, но он выразил очень здравую идею касательно того, что давайте
перенесем хотя бы этот второй этап медицинской реформы. Нельзя это делать прямо в разгар карантина и бушующей эпидемии. Но ему так сказали, ладно. Нет. Но в любом случае, я думаю, что эта ситуация отразится на дальнейшем развитии событий. Мы будем пристально следить за ними и обо всем об этом расскажем вам. Тут немає табу. Дорогі друзі, на сьогодні це все. З вами була програма ТБУ, топ-блогери України. Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого, не хворійте. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah. Ah.